Мої вітання у студії Віталій Постемський, а також сурдопереклад Оксана Фіновська. В ефірі програма «Тема дня. Хмельницький». У Хмельницькому почали виплачувати відшкодування за встановлення сонячних пластин потужністю до 30 кВт. Про це повідомила Наталія Вітковська, заступник начальника управління, начальник планово-фінансового відділу управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Сьогодні вона, а також Анатолій Залізецький, доцент кафедри машин та апаратів Хмельницького національного університету, завітали до нас у студію. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго. Отже, відколи, пані Наталю, діє така програма по відшкодуванню? Рішенням сесії Хмельницької міської ради 27.12.2017 року було проголосовано депутатами програму впровадження відновлювальних джерел енергії. І з цієї пори, у 2018 році, ми виділили, також депутати проголосували виділення з міського бюджету 500 000 гривень на те, щоб відшкодовувати власникам приватних житлових будинків заходів із впровадження сонячних електростанцій на дахах і фасадах приватних житлових будинків. А хто ж розробник от саме цієї програми по відшкодуванню? Управління житлово-комунального господарства було ініціатором і розробником цієї програми. А з чого виникла така ідея? Ну, власне, хочу сказати, ну, не буду тільки говорити, що це управління, тому що в нас є заступник міського голови Гончарук Володимир Володимирович, який досить багато часу приділяє тому, щоб енергоефективності і впровадженню енергоефективних заходів. Тому, власне кажучи, ідею по впровадженню таких заходів ініціатором був він. Ми розробником, він ініціатором. І ми дуже давно працюємо над будь-якими заходами з термомодернізації, енергоефективності. І це ще був один крок, відповідно, до того, щоб здійснювати енергоефективність в нашому місті. А зараз пропоную переглянути сюжет про встановлення у Хмельницькому національному університеті першої в Україні сонячної дахової електростанції. Це для того, аби люди взагалі орієнтувались, що це взагалі таке. Будь ласка, увага на екран. Ось так виглядає перша в Україні сонячна дахова електростанція у державному закладі освіти. Тут розташовані 180 сонячних панелей. А це диспетчерський пункт електростанції. Звідси можна простежити та проаналізувати, скільки енергії сонця отримує навчальний заклад. На екранах відображається поточна генерація, сила струму можна побачити в панелях, що вони видають. Зазвичай моніторимо цю всю, треба щоденно подавати звіти в обленерго. Ця система нам, окрім генерації, дала ще можливість вести чітко похвилинний облік споживання електроенергії. Це дає можливість якось більш раціонально її використовувати. Ідея збудувати сонячну електростанцію виникла рік тому, каже проректор вишу Михайло Винаренко. Минулого року з державного бюджету на її зведення виділили 4 мільйони гривень. У цьому ще 9 мільйонів. І думаю побудувати ще нових 5 станцій і добудувати 3 ті, які є. Я думаю, що вони повністю забезпечать на потреби нашого університету в електричній енергії, а якщо отримаємо ліцензії на продажу, то ми ще будемо заробляти гарні гроші. Підприємець Сергій Мельник каже, їхнє завдання було освоїти кошти вчасно. Ми фактично станцію закінчили дуже швидко, ще в зимовий період. Це десь було приблизно десь 2-3 неділі. Ми працювали. Сонце світить і воно рахує зразу. Одна енергія перетворюється в іншу енергію, і на лічильнику зразу відображаються показники, скільки станція виробляє енергії. Якщо сонця немає, в нічний період станція не працює. Після завершення будівництва усіх електростанцій навчальний заклад зможе щороку економити до 2 мільйонів гривень. Зараз потужність сонячної електростанції складає біля 150 кВт, але в майбутньому має бути через півроку має бути 0,5 МВт. Тоді наш університет буде повністю енергетично незалежний. Ми робимо всі спроби для того, щоб це оформити зелений тариф і можна було по зеленому тарифу продавати. Ну, вартість зеленого тарифу приблизно складає 17 євроцентів. Тобто
ми зможемо побільшими тарифи продавати, ніж зараз університет купляє електричну енергію в електромережі. Так як зараз у нас у студії присутній представник Хмельницького національного університету, пане Анатолію, від вас, як від науковця, хотілося б почути, хто має стимулювати мешканців міста до встановлення сонячних батарей? Я думаю, що стимулювати повинна в першу чергу це держава, ну і місцева влада. Чим саме має от... Це насамперед гроші, чи в якому вигляді має бути це стимулювання? Да, саме це гроші повинні виділятися для того, щоб закупити необхідне обладнання. Які ще такі от є проблеми, в чому має допомагати влада? Ну, я думаю, що достатньо того, що вона, якщо виділить гроші, то ентузіастів на підприємствах, організаціях багато, щоб встановлювати такі сонячні електростанції для того, щоб зберігати нашу енергію і, так сказати, економити ті викопні джерела енергії, які в нас іще є на землі. А міська рада володіє інформацією, яка зараз тенденція до встановлення сонячних електростанцій, сонячних батарей? Ну, стосовно, власне кажучи, тієї програми, яка у нас почала працювати, то до нас звернулось, хоч видно, що на приватних житлових будинках, якщо ми по місту мандруємо, бачимо, що є вже впроваджені заходи, але до нас на сьогодні звернулося четверо і відшкодовано трьом власникам приватних житлових будинків. В великих житлових будинках допоки що в нас нема бажаючих стосовно того, щоб встановлювати на багатоповерхівках. Не зверталися поки до нас люди з цього приводу. А як ви вважаєте, в чому насамперед проблема постає, що люди не звертаються? Можливо, необізнаність? Ні, я хочу сказати, що ми на сьогодні всі мешканці багатоповерхівок маємо ставати більш активними співвласниками. Тобто відсутнє поняття співвласник багатоквартирного будинку, існує допоки поняття власник квартири в багатоквартирному будинку. Коли зрозуміємо, що це наш спільний дім і це наша спільна власність, тоді, мабуть, і будемо добуватись того, щоб бути енергоефективними, щоб не втрачати тепло і таке інше. В тому самому будинку, напевно, немає того господаря, який має цим всім займатися. Ну, то мають бути господарі, і один має бути ініціатор. Ініціатор. Да, уповноважена особа, яка готова була б на все взяти всі негаразди, організувати, вислухати задоволених і незадоволених співвласників. Так? А яким чином взагалі здійснюється от відшкодування? Від чого відштовхується міська рада, от які більше до розрахунків зараз от хочемо звернути увагу? Зрозуміло. Для того, щоб здійснити відшкодування, заявнику потрібно написати заяву на міського голову, подати документи, які підтверджують факт встановлення. Тобто саме придбання сонячної батареї, тому що були і такі факти, що людина придбала і хоче відшкодування. Ні, нас придбання самої сонячної батареї не цікавить. Цікавить сам захід, коли він впроваджений, і кінцева, тобто у вас є акти виконаних робіт, ви зробили всі роботи, і кінцева точка – це укладення безпосередньо договору з ПАТ «Обленерго» про підключення до мережі. Документи подаються на міського голову, вони приходять в управління ЖКГ. Є комісія, яка розглядає документи. Якщо документи всі в порядку, проводиться відшкодування. 10% відшкодовує міський бюджет від провадження заходу. І для того, щоб в цій програмі могло прийняти участь максимально велика кількість, ми встановили обмеження, то є 50 тисяч гривень. Тобто 10% відшкодовуємо, але не більше 50 тисяч гривень. На сьогодні в нас, як я вже сказала, троє людей отримали відшкодування, 125 і 4 тисячі відшкодовано. Про які суми ми можемо зараз говорити? Скільки все ж таки витрачають люди на встановлення цих сонячних батарей в нашому місті?
Ті люди, які подавали документи, у них було від впровадження заходу, одна людина витратила, подала документи на про витрачені кошти в розмірі 543 тисячі гривень, тобто відшкодували до 50 тисяч, як і було обумовлено. Інша людина в районі 480, і ми 48 відшкодували. І третя людина витратила, здається, 283 тисячі гривень і відшкодували 28 тисяч. І от зараз на розгляді ще є один проект, також в районі 280 тисяч гривень. Для тих, хто збирається встановлювати сонячні панелі, їм треба попередньо звертатися до департаменту житлово-комунального господарства, чи це вже можна потім із наявними документами, от з підтвердженими, як правильно зробити цим людям, які? Люди, зазвичай були такі люди, які приходили і попередньо цікавились тим, чи можна це насправді впровадити, отримували консультацію. Допоки що люди одразу подають документи, тому що якби черги у нас немає. Тобто є кошти, було передбачено півмільйона, далі ми трошечки кошти навіть зняли з цього заходу, тому що ми розуміли, що черга не стоїть на часі. Коштів навіть було закладено забагато. Більше. Ну, ні, не більше, це всього лиш, якби то були, стояли люди в черзі, то могло би бути тільки 10 відшкодувань, це не так багато. Але на часі у нас відбулося тільки 3, і ми рахуємо все одно, що це успіх, тому що люди пішли і повірили. Були навіть такі люди, які з пересторогою ставились до того, як міська влада буде відшкодовувати. Та не може такого бути. Людям вже просто не віриться. Так, приходьте, і ми вам покажемо, що це є правда. Можливо, це складно і з технічної сторони. Хотілося от від вас, як від науковця, почути, які ж саме складності от з технічної сторони у встановленні сонячних панелей чи то батарей? Особливих таких складностей немає. По-перше, як ми вже сказали, необхідно кошти мати для того, щоб закупити необхідне обладнання. Потрібно мати місце, де їх встановлювати, чи на даху, чи на ділянці землі. Наприклад, встановлення і обслуговування сонячних панелей здійснюється організаціями, які мають на це відповідні ліцензії. І особливих таких, причин для немає ніяких поганих. А, наприклад, якщо людина хоче отримати компенсацію, мають бути документи фірми, яка має ліцензію, так, на встановлення? Ну, звичайно, але я хочу дати людям зрозуміти одну історію, що, власне кажучи, не управління житлово-комунального господарства перевіряє. ПАТ «Обленерго» не укладає ні одного договору про підключення в мережу, якщо ці документи зроблені невірно. Тобто там є фахівці, які не підключать вас до мережі, якщо ви не скористалися всіми тими нормами, які от зазначив колега. До речі, на рахунок ПАТ «Обленерго», яку роль у всьому цьому відіграє ця структура? Ну, вона приймає ці роботи, може ви більше розповісте. Вона приймає ці роботи і вона дійсно перевіряє технічний стан того всього виготовленого. І вона гарантує, що ніяких проблем не буде технічних з цієї точки зору. Тому якщо встановлюють організації, які не мають ліцензії, то вони можуть і навіть не прийняти цю електростанцію на своє, так сказати, обслуговування і так далі. Тому потрібно складати договори із тими організаціями, які вже перевірені і мають ці ліцензії. Дійсно документи на допуск до таких робіт. Так. Наприклад, якщо електроенергія є ці батареї в людини на приватному будинку, чи то на присадибній ділянці, чи то на даху будинку, і електроенергія не використовується людиною. Вона ж все ж таки
як то кажуть, сонячна батарея робить свою роботу. Де діти ту електроенергію? Куди вона дівається? Цю електроенергію можна накопичити в спеціальних пристроях, називаються акумулятори. Такими акумуляторами є гелеві акумулятори. Можна накопичувати ще і в інший спосіб. Якщо цих акумуляторів немає, можна просто накачувати воду десь на якийсь бак і в виді тиску води використовувати, чи, наприклад, нагрівати воду і теж використовувати її. Це вже можна як опалення, в принципі, приміщення. Так, як опалення можна. Можна утеплювати, наприклад, там оранжереї різні, там парники і таке інше. Тобто спектр великий. А в які обмеження діють от при відшкодуванні? Є ж все ж таки якісь пункти, які от впливають на те, що людині з тих чи інших причин не можуть от відшкодувати гроші за те, що вона встановила ці батареї? На практиці зійшлися ми на тому, якби всі ці люди, які приходять, вони всі подають документи в силу свого розуміння. На практиці треба чітко розуміти, що ми відшкодовуємо власнику приватного житлового будинку. От у нас був лише один випадок, коли власник впроваджено у власника, а платила довірена особа. То оце могло бути трошечки такою перешкодою, але врешті-решт ми юридично знайшли вихід. Врегулювали це питання, тому що сонячна електростанція встановлена, ті ж самі умови. Власник має ту сонячну електростанцію, потрібно здійснювати відшкодування. Тому головне, щоб люди уважно читали пунктів, які є переліком для подання до міської ради документів, дуже небагато. Можна дати зараз перелік якраз цих документів? Так, я просто вже повторююсь, тому що це заява на ім'я міського голови, це акти про встановлення, впровадження і кінцевий договір з ПАТ «Обленерго» про підключення до мережі. Все. А зараз міська влада, крім сонячних електростанцій, є якісь схожі такі от компенсації в альтернативних джерелах? У нас працює ще дві програми. Це програма капітальних співфінансування капітальних ремонтів. У заходах програми є енергоефективні заходи, але це більше стосується власників будинків, які обслуговуються, які знаходяться на обслуговуванні у управителів. А інша програма про відшкодування частини кредитів на впровадження заходів з впровадження відновлювальних джерел енергії або термомодернізації будинку для ОСББ і ЖБК. В цій програмі відшкодовуються, власники беруть, власне кажучи, кредит. По програмі ми відшкодовуємо 50% від тіла кредита, яке, але якщо вони ще отримували відшкодування за, тому що ще держава відшкодовує частину матеріального ресурсу, то разом це має бути становити не більше 75% від впровадження заходу. І ще окремо є програма, яка дозволяє відшкодувати відсотки за залученими кредитами. Тобто на сьогодні, якщо Газбанк дає 17,9, здається, якщо не помиляюсь, відсотків по отриманому кредиту, то 15% річних по наших програмах ми відшкодовуємо. Пане Анатолію, а зараз як от до представника вищого навчального закладу, одного із найкращих, так, чим зараз займається, які такі от основні розробки в галузі енергетики в Хмельницького національного університету? Зокрема, що стосується сонячних електростанцій, сонячних панелей? На кафедрі машин і апаратів, електромеханічних та енергетичних систем розроблена програма, і завдячуючи їй ми розвиваємо сонячну енергетику. Ми також займаємося сонячними колекторами, ми також займаємося тепловими насосами і таке інше. Ну і якщо взяти взагалі, то енергоефективними електроприводами
і таке інше. Особливо хотілося сказати, що в нас зроблений вже сонячний колектор ємністю. А він не має якесь відношення до сонячних оцих батарей? До сонячної енергетики він має, тому що він перетворює безпосередньо сонячне проміння в теплову енергію, тобто нагріту рідину, нагріту воду. І її можна використовувати. У нас ця установка є і вона функціонує у нас. От. Для накопичення електроенергії у нас служать гелеві акумулятори. У нас є 4 сонячних електростанції в лабораторії в самій. Одна із них – це чисто сонячна електростанція потужністю до 100 Вт. От. Це навчальні такі станції. От. Є комбінована сонячна електростанція, в якій встановлено не тільки сонячні панелі, але й встановлений вітряк. Тобто, якщо в нас, наприклад, вночі немає сонця, то в нас вітряк крутиться і таким чином виробляє електричну енергію. Накопичення йде також в гелеві акумулятори. У нас також проводяться дослідження по трекерним системам. Що таке трекерна система? Це система повороту сонячної панелі до сонця. Як відомо, сонячна енергія максимально використовується, коли сонячне проміння падає під кутом 90 градусів, перпендикулярно. Ми ці теж дослідження проводимо. І таке інше, багато всяких... Напрацювань і платів вистачає. Дуже так? Багато напрацювань, так. Панове, я вам дякую, що завітали сьогодні. Таку виконали просвітницьку місію, так розказали, в чому ж плюси і мінуси сонячних батарей. Я думаю, що після цієї програми щось в людей відкладеться і, в принципі, піде на користь нашому місту от, впровадження таких от енергоефективних технологій. Дякую вам, що завітали до нашої студії, шановні Дякую. Телеглядачі. На цьому завершуємо нашу програму. Залишайтесь разом із нами і... Будьте здорові, хай вам щастить.